Барви надії. Із такою назвою в Миколаївському краєзнавчому музеї «Старофлотські казарми» відбувся обласний конкурс читців. Близько 100 учасників з різних куточків Миколаївщини з'їхались продемонструвати свої таланти та подивитися на колег по цеху. Посидіть тут, посидіть. Це така тут парта. Тут почекай. Підожди, зачекай на трошки. Я тут сяду, а ти йди, щось скажи, підошки. Організатори та журі цьогорічного конкурсу були приємно вражені кількістю та віковою різноманітністю учасників. А головне – неймовірно професійним підходом до вибору поезії та постановкою номерів, беручи до уваги рекомендації журі. Адже, за словами голови журі Людмили Жарікової, минулорічний конкурс відрізнявся песимістичним репертуаром. Щоб ми учитували в чтенні те, що ми сильні, ми трудоспособні, ми живемо надіждою, ми преодолеваємо труднощі. І от в сьогоднішньому конкурсі я побачила це позитивне відношення к событиям, к стране, к жизни, то, що, собственно говоря, і должно вести по жизни человека. До складу журі увійшли заслужені діячі культури області та України, кожен з яких має власні критерії оцінювання таланту декламації. Мої особисто критерії – те, щоб діти і саме виконавці розуміли, про що вони читають. Тому що буває, перебарщують такі емоції, і наіграні вони бувають. Твір, який підібраний, повинен відповідати віковій категорії. Коли дитина маленька не розуміє, що проходить, його заставляють ридати, плакати. Ми сьогодні повинні бачити і дітей, ми сьогодні повинні бачити і матерів, і композиції. Може, вийшла русаленька матері шукати? А може ж де козаченька, щоб залоскотати? Не русаленька бухає, то дівчина ходить. Маргарита Гаспарян з Єланицького району бере участь у конкурсі вперше, хоча вже має за плечима чимало виступів у різноманітних конкурсах на малій батьківщині. Вибирала поезію для декламації, спираючись на переживання представниць жіночої статі. Зараз, хоч і не така ситуація в Україні, кожна мати, дочка, жінка чекає свого сина, чоловіка. І, може, ця поезія якби надихає на те, що потрібно чекати. Чекати і все буде. Він повернеться. Головне – вірити. 13-річний Дмитро Солдатов з Врадіївки – більш досвідчений конкурсант. Останні 6 років хлопець постійно бере участь у різноманітних фестивалях. До речі, минулого року Дмитро представляв Миколаївщину на республіканському конкурсі читців, де посів 2-е місце. Для «Барв надії» підготував одразу 2 поезії на злободенні теми. Існіть проблема молоді, що забира з собою життя людське. Зажурене сонце, знебарвлене небо. Кому на планеті земля така треба? За розбрат, за війни в мільйонах хрестів. Прости нас, планету, єдина, прости. Конкурс триватиме 2 дні, і вже завтра члени журі оголосять імена переможців, номінантів та гран-прі обласного конкурсу читців «Барви надії», які матимуть змогу представляти Миколаївщину на всеукраїнському фестивалі «Усмішки глазового». Катерина Лисюк, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.